Юрій – корінний сіверсько-дончанин. З перших днів російського вторгнення він разом з сім'єю перебрався до Тернополя. Ми сюди приїхали з початку березня до Тернополя, ну тут і залишилися поки що. У нас багато здесь, ми з родичами виїжджали, тут і моя сім'я, і дружини брата сім'я. Потім батьки приїхали, як каже, забрали також звідтіля, ну, пізніше там вже у квітні забирали. А це його п'ятимісячний син Ярослав. Це вже москвич тернополянин, він вже народився в Тернополі. Так, він 5 місяців. Як тебе звати? Каже, я Ярославчик. Вони – одні з перших відвідувачів гуманітарного хабу, який відкрили для луганчан у Тернополі. Чоловік розповідає, прийшов сюди з надією зустріти своїх земляків. Було цікаво, знаєте, було сподівання, може, якісь знайомі місця зустрінемо того, тих, хто не знаємо, що вони в Тернополі. У цьому гуманітарному осередку внутрішньопереміщені особи можуть отримати харчові продукти, а також поконсультуватися щодо медичних, юридичних чи будь-яких інших питань. Людям потрібне спілкування, людям потрібна підтримка, і заради цього відкрито цей центр, де вони зможуть отримати і певну підтримку, і психологічну, десь якісь юридичні питання. Будь-які питання можуть до нас звертатися, це або ж спадщина, або ж якісь цивільні справи, або ж сімейні спори якісь, це може оскарження дій державних органів, пенсійний фонд. Соцзахист. Долучатимуться до допомоги гостям нашої області і місцеві спеціалісти. Ми будемо приходити, призначати там спеціалістів, які будуть приходити для того, щоб надавати консультації чи по охороні здоров'я, чи комусь з лікуванням, комусь з навчанням, комусь з соціальним захистом, чи якимось пільговими кредитами, якщо це підприємці. Також у гуманітарному хабі проводитимуть і тематичні зустрічі, аби зберегти зв'язок між громадянами, що змушені були покинути свої домівки. Аби отримати будь-яку допомогу у цьому осередку луганчанам, що мешкають у нашому краї, необхідно пройти попередню реєстрацію. Є відповідні Google форми на телеграм-каналі, є на сайті військової адміністрації і обласної Луганської і Сєвєродонецької, де можна зареєструватись. Ці дані оброблюються, людей сповіщають, вони приходять, отримують ту чи іншу допомогу. Працює гуманітарний осередок за адресою місто Тернопіль, вулиця Грушевського, 5А. У свої 17 він втратив майже всю родину. Мама, бабуся та дядько Миколи Сачка загинули під час обстрілів у Маріуполі. Хлопцеві та його татові вдалося вижити. З Миколою ми познайомилися на зйомках сюжету про маріупольський технікум, який переїхав до Тернополя. Іноді там трохи поголодували, трохи посиділи в підвалі, ну, якщо коротко, то так. Потім нас виводили під час, так би мовити, виходу. Дуже не доволі приємна ситуація. Загинула мати. Залишилися там в підвалі батько, дядько та бабуся. Бабуся зламала ногу під час того авіаудару від вибухової хвилі. Про те, що рідні померли, Микола дізнався від тата. Хлопець вирішив, що не хоче жити в окупації, тому виїхав на мирну територію. А вже згодом Микола дізнався, що його рідний технікум також переїхав у Тернопіль. Технікум – це остання згадка про колишнє життя. Ну, тобто ці всі, як би мовити, кольори, оці всі... Те, що було в минулому житті, це що є в теперішньому, це взагалі, ну, як два контрасти. І технікум – це хоч остання згадка. Сьогодні Микола живе вже зовсім іншим життям. Він поселився у гуртожитку, ходить на навчання та пробує підробляти. А ще у хлопці з'явилося багато нових друзів та подруг. Одну із них символічно звати Надія. Я почав спілкуватися з людьми в гуртожитку. І так познайомився з одною дівчиною, вона працює тут, служить в Нацгвардії в Тернополі, вона мені дуже допомогла, звати Надя, Надія. Ми з нею по сей день доволі гарно спілкуємось, вже стали як друзями. На початку вона мені дуже допомогла облаштуватись, допомогла з речами, їжею, банально поводила, показала саме місто, як взагалі, який ритм життя. Микола каже, що Тернопіль вже полюбив, адже місто тепло та затишно його зустріло. Маленьке місто, в якому якраз все компактно і все є банально, той же самий драмтеатр, який так само в нас був, за яким, звісно, сумую, але все одно сам факт, що він існує. Наявність якогось водойому, як у нас було море, і, звісно, як тут став, є банально теж те же саме. Місто доволі комфортне, дуже добрі люди, дуже класний контингент людей, дуже розвинене місто.
В ньому дуже легко адаптуватись та звикнути до ритму життя. Далі Микола планує навчатись. Каже, що хоче змінити професію та стати економістом або журналістом. А чи залишиться у Тернополі, поки не знає. Та ми сподіваємось, що у нього складеться все як найкраще.